Шановний Томас, через сімейний випадок я не зможу покрити свою звичайну зміну на цвинтарі в морзі сьогодні ввечері. Оскільки ви раніше не працювали в цю зміну, я склав список основних правил, яких слід суворо дотримуватись. Ці вказівки мають значення для забезпечення вашого спокою вночі. Будь ласка, уважно прочитайте їх і дотримуйтесь протягом вашої зміни. Правило перше. При вході в морг необхідно голосно вітатись з кожною камерою зберігання. Звертайтесь до них пане або пані, а потім їх прізвище. Вважається, що цей жест підтримує мир і повагу серед жителів. Правило друге. Якщо ви бачите мерехтливе світло в будь-якому з коридорів, не намагайтесь це полагодити. Натомість просто уникайте цього коридору, якщо є така можливість, до кінця вашої зміни. Відомо, що деякі організації втручаються в електрику. Правило 3. Виконуючи ваші робочі завдання, ви можете почути деякий шепіт або тихий-тихий сміх. Вкрай важливо, щоб ви не відповідали, не вступали в розмову, незалежно від того, наскільки дружнім чи знайомим можуть здаватись вам голоси. Правило четверте. Іноді камери для зберігання можуть змінювати порядок. Якщо це сталося, закрийте очі і порахуйте до 10. Коли ви їх відкриваєте, камери повинні повернутися на вихідне положення. Правило 5. Якщо ви зіткнулись з маленькою темною фігурою, що мчить за поворотами, не женіться за нею. Це невловима істота, вона любить увагу і може привести вас до небезпечної ситуації. Правило 6. Ніколи не виходьте в кімнату розтину між 3:15 та 3:45. Протягом цього півгодинного вікна кімната вважається закритою. Більше пояснень я надати не можу, але вам важливо дотримуватись цього правила. Правило номер 7. Якщо вам дзвонить хтось і каже, що вас зачинили в морзі, не відмикайте жодних дверей і не намагайтеся їх знайти. Натомість просто викликайте поліцію і чекайте приїзду полісменів. Правило 8. Якщо температура в морзі суттєво знизиться і стане видно ваше дихання, йдіть у головний офіс і замкніть двері. Температура повинна нормалізуватись протягом хвилин 15. Правило 9. Якщо ви знайдете троянду на будь-якій камері для зберігання, негайно вийміть її та викиньте в контейнер для небезпечних відходів. Відомо, що ці квіти несуть зловмісну енергію. Правило номер 9. Нарешті, якщо ви чуєте кроки, що наближаються, але нікого в полі зору немає, швидко знайдіть світловідбиваючу поверхню і встаньте перед нею. Сутність, відповідальну за кроки, можна побачити лише через відображення, і вона зникне, коли її помітять. Через невідкладність сімейної ситуації я буду недоступний деякий час. Важливо, щоб ви покладались на мої вказівки та свої інстинкти, щоб орієнтуватись вночі. Довіряйте собі та не забувайте чітко дотримуватись цих простих правил, щоб забезпечити вам спокійну ніч роботи в морзі. З повагою, доктор Вільям Фостер.